31 грудня. Церква у своїх календарях сьогодні згадує святого мученика Севастіана і тих, що з ним. Святий Севастіан був родом з Нарбони. Виховувався і навчався він у місті Медіолані. А любов його до Христа Спасителя, за словами святого Амвросія, була така велика, що він покинув Медіолан, де християни жили тоді у мирі, і пішов до Риму, бо там легше було осягнути мученицький вінець. Був він воїном і то одним з визначних старшин, та при цьому він прислуговував ув'язненим християнам і укріпляв їх у Христовій вірі. Дорогі в Христі, брати та сестри, кожен з нас, безумовно, має також якісь таланти, якісь дари, якусь владу. Навчимося і попросимо в сьогоднішній день Бога за прикладом цього святого і нам самим бути жертовними і ділитися тим, що Господь щедро кожного дня нам подає.